на килим. А перед тим, як почати наше нагородження, я хочу запросити на килим Корженку Олесю з міста Вишневого для показового виступу. Предмет обруч. Ваші аплодисменти. Дякуємо за виступ. І також для показового виступу я запрошую вихованок центру Grand Gymnastics з номером під назвою IT Girls. Це гімнастки 2015 року народження.
Нагороджується друге місце Денисенко Дар'я. Нагороджується перше місце Москвичова Олександра. Прийміть наші вітання. Дякуємо гімнастки, ви вільні. Дякуємо, ви вільні. Можете займати свої місця. Ми продовжуємо. Нагороджується третє місце. Розділили Левченко Валерія та Федосюк Віра. Друге місце розділили Вітенко Дар'я та Криворота Амалія. І нарешті найцікавіше перше місце розділили Шулегіна Анастасія та Короткая Марія. Ми вітаємо наших учасниць. Бажаємо надалі успіхів, натхнення, перемог. Вітаємо їх ще раз гучними оплесками. Фото на пам'ять. Дякуємо, гімнастки, ви вільні. У чому проблема? Грамота у вас кого? Левченко Валерія, хто? Левченко Валерія, хто? Левченко Валерія. Сонечко, це ти? Виходь на третє місце, будь ласка. І Федосюк Віра, хто? Федосюк Віра. Виходь. Є, знайшлись місця, чудово. Вітаємо вас. Давайте ще раз їх підтримаємо. Знайшлись. Ще раз вас вітаємо. Гімнастки, ви вільні. Ми продовжуємо. 2015 рік. Можете займати свої місця. Нагороджується за третє місце. Розділили Романова Федора та Ткачова Василіса. Романова Федора та Ткачова Василіса. Третє місце. Друге місце посіли Мармура Дар'я. Мармура Дар'я та Смолко Анастасія. Друге місце, вітаємо. Та перше місце посіли Змій Ярослава. Змій Ярослава та Ізваріна Валерія. Вітаємо, перше місце. Вітаємо наших учасниць. Вітаємо їх ще раз оплесками. Дякуємо. Можете займати свої місця. Ми продовжуємо. Нагороджується за третє місце Калініна Анна та Фрідман Дар'я. Вітаємо вас. Друге місце сьогодні посіли Михальчук Анна
та Криворота Амалія. А також друге місце посіла Воронюк Анжеліка та Смолко Анастасія. І перше місце посіли Канюха Вероніка та Шелудько Єлизавета. Канюха Вероніка та Шелудько Єлизавета. Грамоти за перше місце. Канюха Вероніка. Це хто? Ти, да? Чудово. Канюха Вероніка. А Шелудько Єлизавета. Виходь, виходь на перше місце. Ми ще раз вітаємо наших гімнасток і зараз переходимо на 2014 рік народження. Дорогі глядачі, група підтримки, батьки, друзі, підтримайте, будь ласка, наших гімнасток. Ще раз їх вітаємо. Успіхів вам! Можна займати свої місця, ми продовжуємо. Нагороджується за третє місце Валєєва Олеся, Ельбазал Анастасія та Шевченко Анна. Друге місце сьогодні посіли Радько Анастасія та Каріка Амалія. Ну і найголовніше, перше місце Лебеденко Яна, Третьякова Варвара та Крамар Ірина. Вітаємо наших гімнасток! Вітаємо ще раз наших гімнасток. Дякую, можете займати свої місця. Ми продовжуємо. Нагороджується за третє місце Гонохова Єва, Лазарєва Василіса. Та Гудим Ганна, третє місце. Друге місце посіли Керц Віка, Піскун Аріна. Та Ноюкова Крістіна. І перше місце нагороджується Турда Поліна, Шикаленко Анна та Григораш Олександра. Гучними оваціями ми ще раз вітаємо наших гімнасток.
Вітаємо вас! Все, нарешті розібралися. Фото на пам'ять. Ви вільні. Можете займати свої місця. Продовжуємо. Третє місце нагороджується Снісарева Вероніка, Хайнус Аліса та Осьмачко Аліса. Впевненими кроками йдемо на п'єдестал. Друге місце нагороджується Саєнко Даша та Удовиченко Вікторія. А також друге місце отримує Оживан Єва. Перше місце отримує Корженко Олеся, Мурка Влада та Музичук Лера. Удовиченко Вікторія, підніми ручку. Підніми ручку. Ти друге місце. Ваші аплодисменти для наших гімнасток. Вітаємо вас! Можете займати свої місця. І так, ми продовжуємо. Нагороджується третє місце. Руфіна Ліза, Малюта Софія та Циганкова Євгенія. Друге місце сьогодні посіла Ляхова Марія. Ляхова Марія, друге місце. І увага, приготувались. Перше місце нагороджується Булгак Поліна, Малько Кароліна, Кім Марина та Шаповалова Мирослава. Вітаємо вас ще раз. Бажаємо успіхів кожній з вас. Дорогі гімнастки, займайте свої місця. Гімнастки, я попрошу вас встати. Дорогі гімнастки, я хочу попросити вас усіх підійти до п'єдесталу для групового фото. Впевненими кроками. Поверніть, будь ласка, свої прекрасні обличчя на камеру і посміхніться. Зараз робимо групове фото і переходимо до третього етапу наших сьогоднішніх змагань – Fairy Cup 2020.
А підніміть догори, будь ласка, кульки, підніміть догори кульки. Покажіть метеликів, помахайте ними. І посміхайтеся, подаруйте нам свої посмішки.